Кримсько-татарська вишивка, народна музика та Леся Українка гармонійно поєднались на виставці, що організував Кримський дім спільно з музеєм видатних діячів української культури. Захід приурочено до дня народження поетеси. Чим організатори дивували відвідувачів? Далі в сюжеті. Заходи до ювілейного дня народження Лесі Українки цими днями проходять всією Україною. У Києві з ініціативи Кримського дому урочисто відкрили виставку «Узори татарські, надто подібні до українських» та проект «Вишивка в одязі видатних українців». На фотографіях, що зняли Ліліана Зес та Андрій Паславський, відвідувачі можуть побачити відомих українських акторів і діячів. Ми робимо сучасні сорочки, сучасний крій використовуємо. Але візуально, тобто візуалізація народної сорочки, я б назвала це візуалізацією. Образ Лесі Українки взяли за основу не тільки тому, що ці лютневі дні присвячені їй, а й тому, що родина Косичів вишивала народну вишивку на тогочасних кроях і носила її кожного дня. Організаторам вдалося відобразити сторінки життя поетеси у Криму через виставку робіт кримсько-татарської вишивальниці Ельміри Катаки. Дизайнерка займається вишивкою з 2015 року, а надихає її творити неможливість відвідати рідний Крим. Мені показали письмо Лесі Українки, де вона зарисувала кримсько-татарський орнамент, який був схож на український. І ми вирішили створити такий от головний убор для того, щоб з'єднати Крим і Україну, тому що Лесі Українка була в Криму, їй це нравилось, вона це побачила і вона принесла це в Україну. Ельміра Катакі каже, узори татарські надто подібні до українських. Вона запевняє, що коли Крим і Україна роблять щось разом, вони стають сильнішими. Ну, будемо так говорити, вони мультикультурні. Вони присущі народам, не боюся цього слова, там, з Тибета до Мексики. Тобто це дуже древні знаки. Справжньою перлиною виставки стала фігура Лесі Українки у повний зріст, одягнена у копію сорочки, оригінал якої зберігається в музеї видатних діячів української культури. Скульпторами стало подружжя Альбіна Сафонова та Олег Цось. Після закінчення виставки фігура Українки буде прикрашати майстерню митців. Ми хотіли показати людям, яка Леся була. От так ми її відчули. Відвідувачі виставки кажуть, проєкт у Кримському домі вразив їх. Я дуже поважаю культуру. Я художник. І для мене дуже, дуже все близьке. Я, в мене і друзі є художники кримсько-татарські. І чудові костюми, і дуже гарна виставка. А мелодії цій виставці додавали піаніст Усейн Бекіров та бандурист Володимир Войт. Вони наповнювали зал кримсько-татарськими та українськими піснями. Дар'я Смороцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».